шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Після комісії до армії візьмуть, а я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко стає і димить трава, бачиш стежку, де проходиш ти. Вчителька моя зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Мікрорайону нашого жителька, замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.